24 жовтня відзначається Всесвітній день боротьби з поліомієлітом. Цими днями в усіх куточках планети медики та волонтери привертають увагу до страшної хвороби. Миколаїв не став винятком. Про те, що поліомієліт все ще залишається загрозою для України в тому числі, свідчать події минулого року, коли на Закарпатті захворіли двоє діточок. Для того, аби привернути увагу до хвороби та спонукати батьків вчасно провести щеплення своїх дітей, Ротарі клуб «Миколаїв» разом з медиками та волонтерами, студентами коледжу культури та мистецтв провели інформаційну акцію. Волонтери фактично всіх країн виходять на вулицю, популяризують вопросы вакцинации не только против полиомиелита, но и инфекционных заболеваний, которые до сих пор существуют на нашей планете и представляют реальную угрозу, прежде всего для детей. Мы хотим как можно больше проинформировать людей, чтобы они знали о ней и уберечь от этого как можно больше деток. То есть донести до людей информацию. Люди реагировали по-разному. Были такие, которые интересовались информацией, были такие, которые говорили, что нам это не нужно, и проходили дальше. Ну, я считаю, что эти люди делали, конечно, неправильно, потому что это очень такая информация, которую нужно знать всем людям, особенно тем, у которых есть детки. Міжнародний рух «Ротарі» вже понад 30 років бере участь в консорціумі, до якого входять уряди більшості країн світу, найбільші міжнародні організації – ООН, ЮНІСЕФ, Всесвітня організація охорони здоров'я. Цей консорціум створений для боротьби з таким страшним захворюванням, як поліоміеліт. І от уже за останні 30 років ситуацію в світі вдалося кардинально змінити. На сегодня, если 30 лет назад более 125 стран были поражены этим заболеванием, на сегодняшний день всего две страны в мире, в которых это заболевание еще присутствует. Это Пакистан и Афганистан. Вот за 30 лет фактически в мире удалось побороть полиомиелит. Медики наголошують, якою б далекою не видавалася ця загроза, необхідно про неї пам'ятати. Чоловік, який їде в інші країни, він має знати, що не має пити сиру воду, особливо, яка по поліоміеліту особо опасна. А батьки, які думають про здоров'я своїх дітей, вони повинні їх обов'язково вакцинувати, щоб захистити від цієї проблеми. І це стосується не лише поліоміеліту. Фахівці запевняють, у миколаївських лікарнях немає жодних проблем з вакциною для щеплень проти найбільш небезпечних хвороб. По найбільш опасним вакцинам у нас ситуація все добре. Є всі вакцини, тільки приходіть і прививайте своїх дітей. Федір Бондар, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.